Так, добрий день, з вами Мазур Ярик. Сьогодні у нас 13 червня, неділя. І я в Каланчаку на ринку. І попав на такі квіти. Просто не було як пройти таку красоту, тому я і зняв. Зараз продавчиня відійшла. Ну ви питали все одно, потім не знаєте. Поняв, сусідка не знає, але продавчині немає. Але дуже красиві, бачите. Красавець. А пахне як. Тут на компанях ціна пеша. Да. Тут у нас золота. Огірочки 10-9, от просять 9 такі. Це в нас розніця. Розніцю продають люди. Пала ціна на компанях. І на ринку у нас теж всі, що з дому привозять, продають по такій ціні. Клубніка 50 гривень. І літр 12 гривень у молочко. І я прийшов до своєї підписчиці. Вона продає от капуста по 6,18. Морковка така гарна. Секен 7, як в купанях. 10 гривень у нас огірочок, а цукіні по чому? По 10 цукіні. Таке. Перве. А клубніка? Клубніка 45. І в Каланчаку є розсада. Розсада в таких касетах, бачите. Різні сорта. По гривні. Бачите. І такі чорнобривці 3 гривні. Чорнобривці малесенькі, бордюрні, 3 гривні такі гарні. І огірочок у вас по чому, пані? Продаю 12. О, 12, ну гарні. Красиві. Красиві. Пані. Омолажуючий. Простей. Картоплю таку гарну на роль 13, така по 12. І продають ще розсаду. А розсаду по чому? Два. Баклажан, огірок. Волосик 4, 5. 5, поняв. Перчик теж 2? Перчик 2. Зрозумів. Бурячок такий 10. А що так мало продали? Це... А, зрозумів, значить пішов ход, значить пішов. Ця сусідка в мене по палатці, як то кажеться. І такий огірочок теж 10, так? Да? 10 гривень. Ну і яблука 13. 50 розсада. Ага. І по гривні розсада в них непогана. І я для свого земляка зі Львова, Рогізно, Яворів. Він мене вчора просив акаційові. Акація, це чиста акація. Мед. Скільки літра стоїть? Літра стоїть 280 гривень. Майський стоїть 200, а це є настояща акація. Бачите, він світлий, хоч через нього можна дивитися. Так що, Бодя, диви. Це товар Ярика Мазура таке продає, бачите. Ну, теж по 10. У мене все по 10. Зелень, правда, по 5. І це я так продаю, бачите. Прийшов клієнт. Ля-ля, і буде зараз брати у мене. Це я вже на місці продавця маю таку вагу, бачите. Просто підійшов, а я тільки бігаю. Ну він мене постійно, я йду на вступки, звичайно. Він мене постійно бере, це вже третій рік я тут стою на тій точці. Зараз будемо дивитися. Йому, звичайно, піде скидка. Оце так зять мене трохи і торгує. І торгової за мене, а я пішов далі, ціни знаю. І розсада у нас пішла по гривні. Беруть отлічну того дядька постійно, він бере хороші семена. І бачите, такі... Маленькі я вам роз... просто так покидаю. Бачите, ще й дає маленькі просто так. І тут розсада по гривні. Непогано, теж я в них брав. І навіть поїхала у Львів. Сестра заказала ранній помідор. Я взяв у них Саньку, і в другий у вас був... Пріма. Тоже ранній сорт. Вже в них, ви знаєте, і я посадив теплички, вже є і огурчики, і ті помідорчики. Невеличкі, але є. І у вас по гривні?
І це як називається? Сіпанка ця. Оце, це роса, це касетна, це рванка, рванка. Тоже по гривні різні. Тоже непогані. Розсада непогана в них. Корінь, бачите, який. От і тут теж зміняється ціна. Зрання 15, 10 і поставили вже 9. Так, не беруть. Не беруть. Огірка багатенько, не беруть. Помідор, звичайно, бачу, брали. Тут був і помідор. Домашній. Домашній. Так, 40 гривень був рожевий. Домашній. Пів літра 100 гривень. Воно тут все. Тут і акація. Ну, як майські кажуть. Тут все кажуть. Це майські, так. Ну, бачите. Ми, ну, як, у нас розуміють під майським, що це... Я зрозумів, так. Акація. Акація. А тут вже все. Це розні. І накупали молодого, бачите, такого бурячка. 30 гривень. Дешевше навіть, чим на купанях. А морква? 15. Ціна купанська, бачите. І панінка принесла таку черешню, 20 кілограм. А картопля така гарна? 12, а та дрібніша 10. 12 і 10. І можна на ряду знайти по 20 гривень черешня. Це каланчок. А така 25. Це сама домашня. Привезли і продають. Ось така молоденька, 15 продають. Кабачок 10 і картопля 12. Баночка півлітрова оріхів товчених 40 гривень. І цибульку перевезли свою таку домашню 12 гривень. Це молоденька. Виростили? Це молода. Так, так, я бачу. По 5. По 5. Кучки отлічні. Бачу. О, такі як в мене. І є квіти, бачите, по 5 гривень такі всі. О, всі по 5. І розсада ще є по гривні. Бачите, різна по гривні. Теж касетна. А тепер вже й сама не робить. Низкорослий, красний, кремовий. А, низкорослий, так? Да, це все низкорослий. А чорнобривці скільки у вас? По 5 гривень. 5 гривень? Да. Красавиці, вони низкорослі, вони я бачу. Красиві. Дуже. Я бачу, квіти є, бачите. О, все є. Ще люди беруть, звичайно, розсаду, для кого і град вибив, і погода погана. Чи то втора багато помідорів з'їла. Ну, на цьому я буду закінчити своє відео. Бувайте всі здорові. З вами був Ярик Мазур. Не забуваємо про лайк.